А тепер би я хотів би звернути вашу увагу ось на ці кольорові цукерки. Катя, як ти казала? Це варту дискотека. У цих цукерках використовують синтетичні барвники, які можуть викликати алергічні реакції у ваших дітей. Іноді, к сожалению, у нього буває від сладкого, навіть висипають щочки. А якого кольору? Апельсинчик. Оранжевий. На 80% цукерки складаються з цукру. Але чому ми хочемо їсти їх знову і знову? Все ви можете вдома зараз зробити такий експеримент, зажати нос, взяти шоколадою. І я точно не чувствую ніякого вкусу. І ви теж почувствуєте, зробите теж. І коли ви відкриєте, і от тут розкриваються всі ароми. Наші рецептори вкусу знаходяться в носу, а не во рту. Я в руках держу аромы перца, который всего лишь там 20 капель нужно для килограмма шоколада или для литра крема 3-4 капли. Маленький флакончик, он может стоить 25-30 евро. Такой же стиль аромы, синтезированный синтетическим образом, 5, 6, 7, 8, 10 раз дешевле могут быть. Идентичный натуральным – это синтетика. Проте синтетичні ароматизатори, через які нам так подобаються цукерки, це ще не все. Окрім стабілізаторів, окрім барвників, там ще є що? Начинка. Начинка. Шипуча начинка. Як ти казала про неї? Во рту дискотека. А ось що починається, коли така цукерка потрапляє в шлунок. Дискотека у твоєму шлунку. Будеш цукерку? Точно? Ну, візьми одненьку. Правильно, молодець.